Мої вітання, 18 червня, вівторок на календарі, в ефірі програма «Час» у студії. Для вас працює Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Академії лідерства виховують активну молодь. 11 випадків укусів змій на Закарпатті. Заходи щодо безпеки людей. Річниця Закарпатського обласного краєзнавчого музею. Анонс заходів. У МОЗ спростували фейк про штраф за генератори. Як зазначило у міністерстві, дана інформація не відповідає дійсності, адже під час ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій санітарні норми щодо перевищення рівня шуму не застосовуються. Зокрема, статтею 32 закону України про систему громадського здоров'я передбачено, що шум на захищених об'єктах під час здійснення будь-яких видів діяльності не повинен перевищувати рівні, встановлені державними медико-санітарними нормативами для відповідного часу доби. Однак зазначені вимоги не застосовуються під час ліквідації наслідків аварії, стихійного лиха, інших надзвичайних ситуацій, а також у випадках, коли, наприклад, шумні прилади та інше обладнання забезпечують життєдіяльність житлових і нежитлових громадських будівель, зауважили у міністерстві. Президент Володимир Зеленський підписав закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Закон, зокрема, передбачає поступове підвищення розмірів страхових сум, максимальних розмірів страхової виплати, до розмірів, встановлених у країнах Європейського Союзу. Запровадження швидкого здійснення гарантійних виплат потерпілим особам за страховиків-банкрутів до введення в дію закону. Зараз це роки, а пропонується до 90 днів. Запровадження прямого врегулювання у всіх випадках ДТП, у яких шкода завдана лише транспортному засобу, що дозволить потерпілій особі звертатися за страховою виплатою до свого страховика, навіть якщо винуватець не застрахований. Також розширення застосування Європротоколу, оформлення заяви про страхове відшкодування при ДТП без участі поліції. Наразі ліміт відповідальності страховика за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю, становить 320 тисяч гривень на одного потерпілого, незалежно від кількості потерпілих, а за шкоду, заподіяну майну потерпілих, 160 тисяч гривень на одного потерпілого, але не більше 800 тисяч гривень на одну страхову подію. Проєкт закону, зокрема, погоджує норми законодавства із чинними положеннями директиви 2009/103/ЄС. Зокрема, поетапно збільшується сума за шкоду, завдану життю та здоров'ю потерпілих осіб, до 1 мільйона гривень на одного потерпілого та 20 мільйонів гривень на один страховий випадок, незалежно від кількості потерпілих осіб, а за шкоду, завдану майну потерпілих осіб, до 2 мільйонів гривень на один страховий випадок, незалежно від кількості потерпілих. Підбили підсумки діяльності облмуздрамтеатру в Ужгороді. На брифінгу звітував про результати за рік роботи на посаді директора художнього керівника театру Рудольф Дзуренець. Попри складну ситуацію в країні через війну, театрали намагаються не тільки вижити, а й розвиватися. Подію не оминули увагою і наші журналісти. Про головні досягнення – за мить. Дякуємо всім за підтримку та довіру. Разом ми робимо наш театр кращим. Про це свідчать аншлаги у залах та зірка якості за рейтинговою програмою «Краще підприємство України 2023». Рудольф Дзуренець відзвітував про перший рік роботи на посаді директора найбільшого театру Закарпаття. Нагадаємо, до цього був актором, встиг і на війні побувати. Після поранення повернувся до рідного закладу. Я очолив цей театр. Знаєте, взяв його як мішок з великим сміттям і намагався його розгребсти впродовж цього цілого року. Ну, вважаю, що нам вдалося частину зробити робіт. Це ж не я один працюю, це ціла команда. Нас тут 120 людей і всі як один. Тому ну, найголовніший виклик – це, звичайно, війна. Дуже важко в умовах війни підбирати правильний репертуар для того, аби не схибити. Уперше за рік у театрі поставили 12 нових прем'єр. Прокачали глядача потужним репертуаром. Запросили до співпраці режисерів з Івано-Франківська, Дніпра та Києва. Мова про Тараса Бенюка, Маргариту Савенко, Віталія Семенцова. Люди в театрі йдуть за емоціями. Вони мають відчути, що репертуар, який ми підібрали, він, власне, той, який зайде нашим глядачам. Звичайно, що є і несхвальні там, відгуки по певним виставам, але, власне, театр для того і працює, щоб були і схвальні, і несхвальні, щоб ми могли на підставі цього аналізувати нашу репертуарну політику. В
Рудольф Дзурниць каже, важливо популяризувати театральне мистецтво у широкі маси та збільшувати аудиторію, зокрема завдяки гастролям, не тільки рідним Закарпаттям. Актори театру виступали на всеукраїнських сценах та міжнародних майданчиках, збирали аншлаги у Словаччині, Румунії, започаткували й нові театральні традиції. Відкрили свій перший театральний фестиваль на великій сцені драми сьогодення актуальної драматургії. І коли ми дзвонили в колективи, коли я телефонував колективи, запрошував їх прийняти участь у фестивалі, вони кажуть, ви що, серйозно, який фестиваль? Каже, в Україні війна. Я кажу, ні, ви приїдьте, кажу, ви трошки побачите наш там театр і цей. Вони побачили, що наш театр, він сучасний, він крутий, він потужний, в нього величезні плани. Реалізували соціально важливі проєкти. Активно театрали займаються підтримкою ЗСУ, долучаються до різних акцій збору коштів, донатять. Актори безкоштовно зіграли вистави для військових, ВПО та членів їх родин, людей з інвалідністю та дітей-сиріт. Відвідування постановок театру для них також безоплатне. Коли я повернувся до Ужгороду, мене направили до госпіталю, я тут лежав, операції, лікувався. І я, знаєте, дуже скептично дивився на роль театру сьогодення. Тобто я приходив сюди до театру, я багато чого не розумію, я не розумію, для чого зараз існує цей театр, кого вони хочуть розважати. Розумію, що певною мірою я проходжу якусь реабілітацію, воно мене трохи заспокоює. Я відходжу від тих подій, які відбувалися на фронті, і адаптуюся до цивільного життя через призму мистецтва. За рік чимало роботи пророблено щодо благоустрою театру. Тут постійно покращують матеріально-технічну базу. Оновлена велика сцена, завдячуючи угорському гранту. У нас оновлена мала сцена, завдячуючи гранту з румунами Європейського Союзу. Працює сцена фоє. Ми працювали якраз тоді над сценою «Просто небо». Окрема увага господарській діяльності. Поступово театр та прилеглу територію приводять до ладу. Крім того, на базі театру розгорнуто пункт незламності. Перше моє розпорядження було це прибрати прибудинкову територію, яка зі сторони фонтану знаходиться, і підсвітити весь театр. Ми замінили 360 лампочок, їх там просто не було. Там просто висіли дроти роками, і театр не світився. Сюди вночі люди ходили, містяни, просто як до туалету. Я вам серйозно кажу, зранку приходили прибиральниці, вони прибирали. Потім ми зробили синьо-жовту підсвітку. Це єдиний театр в Україні, який світиться синьо-жовті кольори патріотично. І люди більше почали звертати увагу, вони почали стежити за нами на сторінках, і їм стало цікаво, що ж там таке відбувається в тому театрі, треба туди прийти. І у нас тепер аншлаги. Рудольф Дзурниць резюмує, не зупиняємось на досягнутому і вже готуємо нові цікаві проєкти на наступний рік. У планах розширення репертуару, нові міжнародні співпраці, продовження роботи над соціальними проєктами та розвиток освітніх програм. Споживчі ціни у Закарпатській області у травні 2024 року порівняно з квітнем зросли на 0,7%. По Україні – на 0,6%. З початку року по Україні та області зросли на 2%. Про це інформує Головне управління статистики в Закарпатській області. На продукти харчування та безалкогольні напої ціни зросли на 0,6%. Серед продуктів харчування подорожчали – фрукти на 3%, овочі на 2,8%, цукор на 2%, риба та продукти з риби на 1,1%. Водночас подешевшали яйця на 13,6%, масло на 1,3%, одяг і взуття подорожчали на 0,2%. Зокрема, за рахунок збільшення ціни на одяг на 0,7%. Зниження цін тарифів на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива на 0,2% відбулося через зниження цін на оренду житла на 1%. У сфері охорони здоров'я зростання цін на 2,1% відбулося за рахунок подорожчання фармацевтичної продукції на 2,3%. Ціни на транспорт зросли на 1,3%, в основному через подорожчання цін на паливо та мастило на 2,1%. У сфері зв'язку ціни збільшилися на 0,8% за рахунок зростання вартості інтернету на 3,6%. Послуги освіти стали дорожчими на 0,1%, головним чином через підвищення плати за середню освіту на 1,1%. Групу людей з інвалідністю з Харківщини евакуювали до Закарпаття. Цього разу вивезли 30 людей з інвалідністю з Куп'янського та Ізюмського районів, повідомили в ОВА. 17 червня в Харківській обладміністрації підопічних психоневрологічних інтернатів евакуюють до подібної установи на Закарпатті. Під час переїзду, що триватиме майже добу, вони забезпечені усім необхідним – їжею, водою, доглядом. Їх супроводжує персонал інтернатів, зазначили в ОВА.
Протягом 2 місяців на Закарпатті зафіксували вже 11 випадків укусів змій. Зустріти непрохану гостю можна будь-де – біля річки, у місцях відпочинку, у парку чи навіть вдома на городі. Хоча укус гадюки для дорослої людини, як правило, не смертельний, однак нейротоксини, що є в отруті, діють на серцево-судинну систему. Чим небезпечні укуси змій та як від них уберегтися, дізнавалися наші журналісти. Протягом 2 місяців на Закарпатті зафіксували вже 11 випадків укусів змій. У селі Нижній Студений на Міжгірщині 45-річного чоловіка під час роботи на власному подвір'ї вкусила змія. Змія вкусила 8-річну дівчину та її бабусю, які збирали ягоди у лісі неподалік села Жорнава на Великоберезнянщині. Також є випадки укусів плазунів у Тячівському, Рахівському, Хуському та Ужгородському районах. Фахівці зазначають, що у регіоні з отруйних змій є лише гадюка, а укуси решти інших плазунів не становлять загрози людині. У нас не так багато різних змій, передусім це все вужові, вуж звичайний, вуж водяний, сюди ж ми відносимо мідянку. Мідянку часто вважають отруйною змією, хоча це не отруйна змія. Вона може себе часом агресивно поводити і декому вважається, що вона подібна на гадюку. Але насправді це вид, який належить до вужових. І вона може вкусити, але її укус не є якимсь небезпечним для здоров'я людини. Зустріти непрохану гостю можна будь-де – біля річки, в місцях відпочинку, у парку чи навіть вдома на городі. Хоча укус гадюки для дорослої людини, як правило, не смертельний, однак нейротоксини, що є в отруті, діють на серцево-судинну систему. Бажано бути уважним і не вбивати змій, вони не є шкідливими, вони не є отруйними. Навіть укус гадюки звичайної далеко не завжди призводить до смерті. Все залежить, куди вона вкусила. Після укусу змії необхідно якомога швидше звернутися за допомогою до медиків, адже укус змії може мати серйозні наслідки у людей похилого віку, осіб зі зниженим імунітетом та у дітей. Треба знати і дітям, і дорослим, що якщо йти в ліс, якраз коло тих небезпечних місць, то вони мають йти з палицями, мають мати таку одежу, таку трошки захищену від того, від укусів. І може бути то чоботи, нелегкі, не в сандалях йти у ліс якраз. І брати з собою палицю, як правило, говорити, шародіти. І якщо хоче десь щось брати, якісь або ягоди, або гриб, то більше всього треба шародіти перед тим, як нахилятися і брати ту чи іншу рослину. Після укусу змії необхідно одразу звернутися до медичної установи, аби лікарі оглянули потерпілого та за потреби ввели сироватку проти отрути. Загально такі симптоми для організму. Значить, це можуть бути прояви з боку центральної нервової системи, з боку крові, з боку різних органів і систем. Ну, отрута може впливати так, що значить, починаються нудоти, починаються блювоти, починається головокружіння, починається головний біль. Загальне погане самопочуття, далі можуть бути зміни з боку мови і так далі. Варто зазначити, що з моменту укусу до моменту клінічних проявів симптомів проходить від 20 до 40 хвилин. Тож будьте обережними і пам'ятайте, що змії – це частина живої природи. Їх активність час від часу підвищується, тому варто бути обачними під час прогулянок. Прикордонники відділу вилок Мукачівського загону затримали 5 чоловіків, які планували перепливати Тису. За 150 метрів до кордону затримали 5 чоловіків із гумовим човном. Пошкодивши загороджувальний паркан, спритники швидко рухалися у бік Тиси, якою пролягає кордон з Угорщиною. Щоб зупинити зловмисників, які проігнорували законні вимоги прикордонників, наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів. Затриманими виявилися 3 жителів Вінничини, 1 житель Харківщини та 1 житель Волині. За організацію своєї подорожі чоловіки мали заплатити переправникам від 7 до 10 тисяч доларів. 16 червня на Яблунецькому перевалі біля могили воїнів Карпатської Січі відбулося вшанування пам'яті загиблих воїнів з нагоди 85-ї річниці від дня загибелі та 28-ї річниці перепоховання 14 труностанків славетних молодих воїнів Карпатської Січі, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю, а також з нагоди 150-ліття від дня народження Августина Волошина. Про це пише Ясінянська громада. У заході взяли участь представники влади, голова громади, старости сіл, депутатський корпус, представники будинків культури,
ветерани Української повстанської армії, учасники АТО та усі небайдужі. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять українських військових, що віддали своє життя за рідну землю, та поставили квіти і лампадки до могили воїнів Карпатської Січі. Усі виступи про героїчну боротьбу карпатських січовиків поєднувалися із патріотичними піснями у виконанні хорів із Закарпатської та Івано-Франківської областей. У Іршавському центрі позашкільної освіти для дітей організували табір. У таборі відпочивають діти різних соціальних категорій. До табору працівники підготувалися протягом 2 тижнів, планували розклад екскурсій та майстер-класів. Більше про створення табору та його організацію, а також враження дітей, дивіться у наступному сюжеті. Екскурсії, майстер-класи та розваги. У Іршавському центрі позашкільної освіти організували табір для дітей. У нас табір називається «Веселка». Працюють тут діти різного віку, здебільшого наші всі вихованці, які займаються в позашкіллі. А так само ми приймаємо тих дітей, які ще не працюють в нас, заради того, щоб їх залучити в майбутньому до нас, показати, який може бути цікавий світ в позашкіллі. Наразі розроблена програма, де ми будемо з ними займатися на протязі 2 тижнів. Заплановано різні майстер-класи, заплановані різні спортивні змагання різного характеру та різного плану, а також заплановані в нас басейни, екскурсії. Вероніка та Дарина у табір прийшли вже вдруге та привели з собою друзів. Кажуть, минулого року цікаво та весело проводили час. Запам'яталася назва табору. Табор був дуже веселий і цікавий. Ми ходили у парк і ми проводили цікавий час. Організатори табору зазначають, наразі найважливіше турбуватися про ментальний стан дітей та подарувати їм ще більше щасливих моментів. Важливе є те, що наразі в такий важкий час для нашої країни діти не повинні відчувати, що таке війна, не повинні знати цього, а повинні насолоджуватися своїм дитинством. Ми робимо заради того, щоб вони не відчували це, а більш дружили між собою, комунікували між собою. І щоб для них найголовніше в житті – це, напевно, щоб було радісне дитинство, бо це є найголовне. Воно є невід'ємною частиною, і війна на це не повинна впливати. Найбільше хвилювання відчувалося перед відкриттям табірної зміни. Адже кожній команді треба було в короткі строки підготуватися до виступу на урочистій лінійці, придумати назву, девіз та речівку. Враження все були хорошими, також бувало в басейні, на перебуванні в цьому таборі. Мені все сподобалось. Я в таборі перший раз тут, я була ще дотіть, а так емоції у мене будуть видав прикольні. Мені запам'ятався похід в басейн ще в 2021 року, я тоді була з подругою. Я думаю, що той буде цікаво, тому що тут багато веселих ігор і нових друзів. Я теж думаю, що тут буде класно, за те, що тут багато друзів і дуже класно, бо ми можемо займати різними іграми. Табір не тільки для розваг, адже тут можна отримати чимало необхідних навичок. Наприклад, вміння працювати у команді, спілкуватися з однолітками та вирішувати конфлікти. Загалом табір відвідує близько 80 дітей. До кінця зміни ще тиждень, він обіцяє бути не менш насиченим. Замість газу потекла вода. Весь будинок в Ужгороді вже 3 дні без газу. Як повідомили у прес-службі закарпатської філії газмережі, у п'ятницю ввечері виявилося, що у 4-квартирному будинку зникло газопостачання. Натомість у трубах вода. Як виявилося, власник однієї з квартир, самовільно встановлюючи газову колонку, переплутав виходи на водопровідну та газову труби. Після таких дій газовики спустили воду з труб, зняли лічильники обліку газу, наповнені водою та непридатні для подальшої експлуатації, встановили лічильники з обмінного фонду інші, проводять технічне обслуговування системи і тільки потім запускатимуть газопостачання. Винуватець буде змушений оплатити шкоду, завдану сусідам, і відшкодувати витрати підприємства. На Тячівщині розпочалися ремонтні роботи на автошляху місцевого значення Количава-Бедевля, зокрема у межах Дубівської територіальної громади. У селищі Дубове, селах Калини та Красне здійснюють фрезування асфальтобетонного покриття окремими картами. Після цього влаштовуватимуть верхній шар покриття. Планують на відрізках дороги між картами провести також ямковий ремонт. У Закарпатській ОВА звернулися до територіальних громад області. Якщо ваш бюджет дозволяє, зробіть внесок у благополуччя своїх сіл та міст, подбайте про інфраструктуру та безпеку місцевих жителів. Оскільки, на жаль, державного фінансування на утримання доріг немає, зауважив Мирослав Білецький.
Офіційне закриття формаційної програми з виховання лідерів відбулося в Ужгороді. Маленьке свято з цього приводу організували в регіональному осередку Академії лідерства. Запросили представників Національного офісу установи, міської та обласної влади, партнерів, а також студентів, їхніх батьків та команду лекторів закладу. У програмі панельна дискусія та неформальне спілкування. Подію не оминули увагою наші журналісти. Церемонію закриття формаційного року в Ужгородському осередку Академії лідерства провели урочисто. Для студентів це досягнення та ще одна сходинка на шляху до мрії. Про свої здобутки, як то кажуть, з перших вуст. Реалізували вже багато різних проєктів. Це є і освітні проєкти, і культурні проєкти. Також були проєкти у співпраці із ОВА. Окрім цього, ми проводили багато відкритих лекцій і від студентів, і від спікерів, які до нас приїжджали. Наприклад, однією з найуспішніших була лекція від історика Ярослава Грицака. І ми продовжуємо проводити лекції. Для мене найціннішим, мабуть, був досвідом – це експедиція в ЄС, коли ми разом із студентами іншого осередку мали можливість поїхати у 5 країн Євросоюзу. І основною метою нашої поїздки була адвокація України в міжнародній спільноті. Мають можливість чути звуки миру у своїх містах через те, що ми щоденно боремось за свободу. Цей рік точно дав мені більше самостійності і впевненості в тому, що я можу абсолютно все, в тому, що я можу домовитися з будь-ким. Проект називається «Вічний». Це культурний фестиваль, який направлений на поширення української культури і маловідомих фактів. Ми їздили до Львова і організовували там молодіжний творчий вечір, де студенти приходили, там співали пісні, читали вірші. Лекція буде на тему «Релігія в українській культурі», лекція «Корінні народи України», також різні майстер-класи. На цей фестиваль їдуть лектори з Києва, зі Львова. Буде Роман Назаренко, український релігіознавець, буде Езра Пастор. Караїм. Тема дуже важлива для поширення і хочемо, щоб про це дізналося якомога більше людей. Від теорії до практики. Усе навчання пронизано любов'ю до України та патріотизмом студентів Академії лідерства. Я був другим координатором проєкту UA-DNA, проєкт про українську ідентичність. І загалом ми позиціонували себе як проєкт, який розповідає про українські автентичні вишиванки. Моя колега Ліза дуже велика фанатка вишиванок, вона з Коломиї і дуже компетентна у цьому. Ми розповідали людям, у нас були лекції і також виставка вишиванок. Це був одноденний форум. І трохи про наш проєкт. Він називається «Непоборні». Ідея його створення була ще взимку. Ми захотіли командою створити освітньо-мілітарний проєкт в сфері безпеки і оборони. Ми подумали, що це зараз на часі дуже. Вирішили взяти це за фокус. І наразі його мета є підвищити обізнаність українського суспільства в напрямку мілітарі, армії, в напрямку війська, розповісти українцям про те, як правильно комунікувати з ветеранами, як взагалі триває процес соціалізації військового всередині нашого суспільства, як бути більш підготованими до можливої служби. Тому у нас таких три напрямки – це соціалізація, це підготовка до майбутньої служби і також популяризація війська. Навички лідерів, делегування обов'язків, проєкт-менеджмент, досвід фандрейзингу та інші скіли – справжніх лідерів виховують у академії, які готові змінювати Україну на краще. Наш головний формат – це буде сторітелінгу. Ми будемо показувати там по нашому таймлайну, що ми робили кожного місяця, що ми робили впродовж там тих 9 місяців. З основних досягнень – це ми дуже багато волонтерили. Там у нас кожного студента є умовний KPI в 120 годин волонтерства. Ми проводимо лекції школами, ми проводимо лекції громадами. Ми охопили 15, за ці 10 місяців ми охопили 15 громад, провели лекції в 14 школах і охопили більше, ніж 2 тисяч учасників. Ми проводимо курси по проєктному менеджменту і допомагаємо партнерам з громадами, допомагаємо розвивати модуль. Перший рік функціонування Ужгородського осередку Української академії лідерства позаду. Результатами задоволені як студенти, так і їхні наставники. Обіцяли продовжити навчання на теренах Закарпаття, аби прививати навички лідерства і надалі у молоді з різних куточків країни. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт про стимулювання розвитку українського книговидання і книгорозповсюдження. Документ передбачає надання українцям сертифікатів на придбання книжок. Книгарні отримають субсидії на оренду приміщень. Про це повідомляють на сайті
депутатів Верховної Ради України. На цю програму у бюджеті виділили 370 мільйонів гривень. За ці кошти українські видавці видадуть додатково 1,5-2 мільйони примірників. Закон передбачає надання книгарням державних субсидій, що компенсуватимуть орендну плату за приміщення. Окрім того, завдяки закону отримати книжкові сертифікати на суму 908 гривень зможуть громадяни України, які досягли 18-річного віку, з припинення воєнного стану один із батьків після народження дитини. Отримати такий сертифікат можна буде через Дію, а використати його можна буде протягом одного року. Цього тижня Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Легоцького святкує 79-ту річницю з дня створення. З нагоди свята колектив закладу підготував пізнавальну та цікаву програму для відвідувачів. Виставки, лекції, цікаві екскурсії чекають на всіх. Деталі за мить. 79 років з дня заснування цього року відзначає Закарпатський краєзнавчий музей імені Легоцького. З нагоди річниці колектив закладу підготував для відвідувачів цікаву та насичену програму. Там буде дуже цікаво те, що будуть представлені саме артефакти, родзинкою буде те, що оновлена виставка саме присвячена Теодору Легоцькому. Гості свята зможуть відвідати чимало експозицій. Науковці готують також цікаві історичні лекції. Родзинкою свята стане оновлена виставка «Артефакти середньовічної церкви Ужгородського замку». На території нашого музею знаходиться найдавніша сакральна пам'ятка нашого міста – це церква Святого Юрія. І там вже роками поспіль проводяться археологічні дослідження, розкопки спільно з університетом. Зараз там працює також експедиція. Знайдено багато унікальних речей, не дивлячись на те, що там було два австрійських пограбування. Все-таки віднайдено понад 100 артефактів було в 23-му році. І саме цими артефактами ми доповнюємо виставку. Це справді унікальні речі, хочеться всіх запросити, щоб подивитися на них. Це і зброя, це і прикраси, це і кераміка. Цікавою, обіцяють, буде також експозиція «Народні музичні інструменти та народний одяг Закарпаття». Інструменти можна буде не тільки побачити, а й почути. Розробити QR-коди, в яких, які вас будуть переносити на відео, в якому буде звучання інструментів та опис. Загалом буде представлено 7 музичних інструментів. Можливо, в майбутньому ми будемо їх доповнювати. Інструменти будуть. Один із самих цікавих інструментів, який буде представлений, це трембіта. Тому це буде дуже цікаво прийти, відсканувати і почути всі ці народні інструменти. Захід відбудеться 20 червня. Розпочнеться з урочистої частини о 14-й. Що ж, такими подіями нам запам'яталося 18 червня. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!